Давайте запам'ятаємо початок і ось це порожнє місце для того, щоб в кінці стати з цього ракурсу і побачити вже готовий, у даному випадку, камін. Ось так воно все виглядає. І через тиждень буде виглядати все зовсім по-іншому. Починається все з підготовки. Коли ми починали підготовчий процес з людьми, власниками цього будинку, будинок був на етапі стін. Ми починали з димоходу, прораховували, на якій висоті він має бути. Тобто це дуже-дуже важливо, тому що димохід – це основа, його треба зробити правильного діаметру, на правильній висоті. І тому в даному випадку це було дуже великий плюс, що це все ми прорахували ще на етапі будівництва стін. Ну і потім в такому телефонному режимі ми узгоджували всі нюанси, як по стінах, так по підлозі. І все це ми узгодили, і от зараз ми приїхали на об'єкт і маємо ідеальну підготовку. Вона виглядає ось саме так. По підлозі маємо чистову підлогу, у даному випадку це є керамічна плитка, відповідно кахелем ми будемо йти по плитці і отримаємо примикання підлоги з кахелем, отримуємо ідеальний стик. Тут всюди закладена тепла підлога, але тут ми вирахували розмір нашого каміну, і під самим каміном ми маємо таку, знаєте, бетонну подушку без ніякої теплої підлоги, просто такий глухий бетон. Також попередньо закладений підвід повітря до нашої топки, тому що наша топка ось тут ззаді має подачу повітря. Це є для того, щоб відбувався процес горіння. Цей підвід повітря він може бути отак, як тут в стіні. Це, напевно, найкращий варіант. Також може бути в підлозі, тобто прокласти його в стяжці. А також його може і не бути, тому якщо у вас є велике приміщення, і є добра рекуперація, тобто прихід повітря у будинок, відповідно, це можна не робити. До речі, в даному випадку тут дуже великий зал, дуже багато такого відкритого простору, і, відповідно, тут також могло цього не бути, але все ж таки люди це зробили, тому будемо робити підвід повітря з двору безпосередньо в топку. Також по стіні, бачите, тут у нас вже є абсолютно чистова стіна, і відповідно також тут буде вже ідеальне примикання, і після того, як ми поставимо наш камін, вже абсолютно нічого не треба буде робити. Ну і відповідно наш димохід. Димохід у нас керамічний, виробник Шедель. На мою думку, це найкращий димохід, який може бути. Тобто, якщо ми в порівнянні з металічною трубою або з цегляним, такий димохід, я вважаю, що ви його зробите раз і на все життя. Ну і перед тим, як почати роботу, безпосередньо треба, також важливий такий етап, це є сортування кахелю. Якщо ви думаєте, що кахель, тобто весь ідеально рівненький і просто можна прийти і почати роботу, це дуже помиляєтесь. Будь-який кахель, незалежно від виробника на ринку України, тобто українського виробника, він все ж таки має якісь дефекти, і навіть якщо він є, рахується калібрований, він все рівно має різні перепади. Це перепади як і по розміру, тобто висота і довжина, так само і перепади по кутах. А от, наприклад, Діма, покажи, кути, вони можуть бути завернені, розвернені, тому треба це все враховувати і добре дуже прорахувати, відсортувати. Ось погляньте, який ми маємо зараз кут, щоб ви розуміли. Це мій мізинний палець залазить, тому отакі кути, вони найгірші, ми відкладаємо їх в одне місце, маємо кращі кути, не ідеальні, підкреслюю, відкладаємо в інше місце. Покажи, Діма, кращий. Ну ось, це вже кращий, тобто практично 2 мм. Це ми рахуємо все ідеально. Це по кутах, також по рівних плитках, бачите, всі плитки ми пересортовуємо, тому що там також є гірші, є кращі, тому це треба все врахувати і
Це важливий процес, який займає деякий час, але зробивши ці всі, як кажуть, це все сортування, потім буде набагато простіше, тому що ти вже не будеш складати все підряд, а будеш знати, де у тебе гірший кахель, де можна його поставити і де краще. Той піддон поставити, аж він рівний.
Робота над каміном поділяється на дві частини. Перша частина – це є встановлення топки і всіх комплектуючих. Друга частина – це ми працюємо з кахелем. Отож, яка послідовність дій при встановленні топки? Першочергово ми ізолюємо стіну для того, щоб тепло, яке буде йти від топки, стіна не поглинала, а відповідно воно йшло на кімнату. Для цього ми використовуємо ось такі плити. Плита має назву Суперізол, вона має товщину 3 см, вона не пропускає тепло. Відповідно, працюючи з цими плитами, ми працюємо із димоходом. У даному випадку у нас є керамічний димохід, і для керамічного димоходу нам потрібен ось такий перехідник, який має такий спеціальний шнур. Ми запихаємо ось цей перехідник у керамічний димохід, і відповідно при нагріванні оцей шнур він компенсує ось це розширення, і димохід не лопне. Тому що якщо запхати це, так знаєте, типу дуже туго, то при нагріванні метал розшириться і може лопнути димохід. Після цього всього, як ми це встановили, ми працюємо з топкою. Топка у нас має стояти дуже надійно, тому ми робимо ось такий, зварюємо ось такий каркас. Бачив я, що топку кладуть на цегли, на різні блоки. Я не прихильник абсолютно цього, тому що при нагріванні топка може мати якісь такі, знаєте, мікророзширення, і з часом вона може з'їхати. Тому ми зварюємо по розміру, ну, типу по факту, під кожну топку зварюємо ось такий каркасик. Потім ми його фіксуємо до нашої стяжки. В даному випадку це плитка, під якою стяжка. Фіксуємо з такими турбогвинтами. Після того, як ми зафіксували ось цю платформу, ми ставимо на неї топку і тоді вже ідеально виставляємо топку. Це типу вперед, в боки підсуваємо. Також по висоті можна регулювати ось цими ніжками, тому що вони також мають тут різьбу і можна піднімати. Після того, як ми вже виставили її ідеально, ось тут внизу їх не видно, є такі контргайки. Контргаємо і додатково ще приварюємо до ось цієї платформи. Після того, як наша топка ідеально виставлена, приварена, вона вже стоїть супернадійно, можна також ще з'єднати топку з димоходом. Ну, ми цього поки що не робили, ми вже пізніше це зробимо. Ну і після того, як це вже все зроблено, відповідно вже можна працювати з нашим кахелем. Що стосується підводу повітря, він у нас йде з вулиці. Тобто на вулиці є, ось там за стіною є така типу пластмасова решітка, потім пластмасова труба була пройдена по стяжці і заведена ось там у стіну. І мала з'єднуватись з топкою ось такою гофрою. Але у нас вийшла така ситуація, що дуже маленька відстань між топкою і стіною, а посувати ми, тобто не хотіли додавати ще один кахель. І відповідно, якщо у вас така ситуація, коли ви не можете гофрою з'єднати, тому що не дозволяє вам вигнути гофру, можна зробити з суперізолу, з того самого ось таку коробочку, що ми і зробили. Тобто там все зашили і підвід повітря зробили через ось таку, не знаю, коробку таку. Така справа.
Як я і говорив, наша побудова каміну складається з двох етапів. Тобто перший, про який я казав, це є встановлення топки, ну і другий, вже такий основний етап, це є оздоблення топки кахелем. Відразу можна такий нюанс сказати, що кахель – це є основний матеріал, тобто це не є плитка, тому що дуже багато людей мене питають, чи можливо вже готовий, готовий збудований якийсь виріб пічний обкласти кахелем. Ні, таким кахелем неможливо, тому що він виглядає ось так. Тобто от маємо нашу пічну кахелину, це не є плитка, це є ось така кахелина, яка має оцю задну румпу, тобто це ось така грубостінна кахелина, тому обкладати вже готовий виріб нею неможливо. Він фіксується зсередини, ось так спочатку виставляється на сухоряд, і потім ми зсередини дротами за оцю румпу фіксуємо наші кахелини. Тепер щодо нашого каміну. Як працює наш камін? У нас стоїть топка, яка буде нагріватись, і над цією топкою буде така умовна повітряна камера, в якій буде дуже гаряче повітря. Відповідно, тут внизу ми маємо ось такі вентиляційні кахелини. Сюди буде поступати холодне повітря з рівня підлоги і, проходячи через цю всю топку, буде гаряче повітря виходити з ідентичних вентиляційних кахелин ось тут вгорі. Це є, не побоюсь цього слова, найефективніший спосіб обкладення таких топок, тому що колись їх обкладали різними гіпсокартонами, навіть зараз обшивають ось такими суперізолами, але відповідно ви отримуєте таку холодну річ, тому що тепло в такому випадку тільки йде з вентиляційних решіток і від дверцят. У даному випадку тепло безпосередньо йде від скла, також з вентиляційних верхніх решіток, і під час горіння нагрівається кахель, і потім кахель інтенсивно віддає тепло. Тому я знову повторю, що я не побоюсь сказати, що ось такий спосіб, коли топку обкладаємо пічним кахелем, він є найефективнішим, якщо ми говоримо про камінні топки. Що можна сказати про кахель? Кахель у нас виробництва Теракота. Це є український виробник пічного кахелю. В даному випадку кахель має назву Коралі і має ось такий коричневий шоколадний колір. Ось так виглядає наш кутовий елемент, ось так виглядає наша плиточка. І як бачите, завжди наголошую, що коли він стоїть отак на купці, то відповідно оцінити всю красу дуже важко, бо на купці ми маємо, звичайно, що одну кахелинку і кут. Але коли ми складаємо його вже на готовий, тобто робимо з нього камін, чи піч, чи грубку, от він дістає ось такий вигляд. По важливих технічних моментах це є те, що наша топка і наш кахель, вони ніде не мають доторкатись один до одного. Отут навколо дверцят, бачите, ми лишаємо ось такий тепловий зазор, приблизно пів сантиметра. Так само внизу, так само буде і вгорі. Тобто топка і кахель, це вони собі стоять окремо і ніде не доторкаються. Тому що топка при нагріванні може давати якесь мікророзширення. Якщо дати кахель впритик до топки, то вона може потиснути на нього, він може тріснути. Також посередині можна сказати, що ми от маємо стінку з кахелю і попри цю стінку з кахелю ми муруємо ось таку стінку з цегли, отримуємо таку приблизно 15 см стінку, яка буде нагріватись і потім буде віддавати тепло.